Одним з похідних продуктів роботи Чорнобильської АЕС є радіоактивні відходи. Основою інфраструктури поводження з цими відходами на майданчику станції виступають два об'єкти – промисловий комплекс поводження з твердими РАВ та завод з переробки рідких РАВ. Головна задача цих об'єктів – підготовка РАВ до захоронення. А саме, упаковка відходів у металеві бочки, у яких вони і будуть захоронені у спеціальних пунктах на території зони відчуження. Усі металеві бочки ЧАЕС виробляє для себе самостійно. Це дозволяє повністю контролювати їх безперервне постачання, а також якість продукції, оскільки надійне утримання радіоактивних відходів всередині бочки після захоронення є дуже важливим фактором. Усі бочки ЧАЕС виготовляє на спеціальному комплексі з виробництва металевих бочок і залізобетонних контейнерів. Його побудували у місті-супутнику ЧАЕС Славутичі у 2012 році. У одному з виробничих цехів комплексу наразі триває виробництво бочок для рідких радіоактивних відходів. Як триває процес виготовлення від металевого листа до готового виробу, дивіться у нашому відео. На даному етапі відбувається процес виготовлення обічайки бочки із заготовки листа металу з певними розмірами для подальшої її роботи на наступних етапах. Виготовлення обічайки, заготовки відбувається на ножницях НКЧ-620. В подальшому переміщається підготовлений матеріал для формування самої обічайки бочки. Наступний етап із багатьох етапів по виготовленню металевої бочки включає в себе зварювання обічайки, формування зварного шва для подальшої роботи вже сформованою, звареною обічайкою. Наступний етап із багатьох етапів включає в себе формування ребер міцності на самій обічайці бочки, а також надає самій обічайці такого естетичного, гарного вигляду. Наступна машина називається зигувальна машина, вона формує верхню частину бочки
за яку спеціальними захватами буде бочка у виробництві, там, де вона призначена, експлуатація, вона буде переміщатися для подальшої з нею роботи. Зараз ми знаходимося на наступному етапі з виготовлення металевих бочок. На даному стенді відбувається процес встановлення днища бочки в обічайку бочки. І утворюється вже сам корпус бочки МБ для подальшої з'єднання днища і обічайки бочки. Паралельно виготовленню обічайки бочки відбувається процес виготовлення кришки і днища бочки. Черговий етап з виготовлення бочки МБ – випробування її на герметичність. Вона підлягає перевірці на герметичність для визначення її цілісності, тому що в подальшому для експлуатації на заводі переробних радіоактивних відходів в неї буде завантажуватися рідина. Ми визначаємо її цілісність для її можливості використання. Пройшовши всі етапи виробництва, починаючи з самого початку від листа металу, формуючи обічайку, формуючи кришки, днище, пройшовши всі процеси зварювання, пройшовши випробування, сформувалась бочка МБ, яка в даний час, от, на даному етапі стоїть у нас під контроль якості. Перевіряються її всі характеристики. Мається на увазі розмір, перевіряється зварювальний шов на наявність або відсутність дефектів. Після завершення самого контролю якості бочка вважається продуктом, який вже надається для подальшого її використання. У кожної бочки є свій індивідуальний номер, вона вважається індивідуальністю, іншої такої не буде. І після цього вони відвантажуються склад, а вже із складу відвантажується замовнику.